У нас сьогодні друга частина, як сучасно і гарно оформити грубу і зробити так, щоб нічого не відвалювалось, не лущилось і так далі. Задня частина груби. Для тих, хто не бачив, може подивитися першу частину, як я це все робив, як робив усю імітацію під камінь, і будемо рухатись далі. Далі беру перламутрову фарбу, затоновану в сірий колір, і буду наносити її на ось цей короб. Ну, на жаль, цей процес вам не покажу, тому що груба в нас зараз опалюється, вона тепла, і це все треба робити дуже швидко. Далі, друзі, у мене знову трафаретна робота. Ось така вже краса у мене виходить. Беру ось так шпаклівочку. Правда, я вам не покажу наглядно, тому що потрібно однією рукою підтримувати трафарет, а іншою заповнювати ось ці порожнини. Коли трафарет у нас повністю висох, беремо наждачку і починаємо зішліфовувати ось ці такі гострі краї. Після того, як трафарет підшліфували, я беру глянцеву лазур, ось вона вже отут нанесена, беру ось так валиком і починаю закатувати, щоб у нас колір став насичений. Що роблю далі з цим камінцем? Беру перламутрову фарбу, ось таку я придбав собі, губочка і шпатель. А далі починаємо ось тако повільно втирати ось це золото в цей камінець. Ну що ж, друзі, незважаючи на те, що груба і стіна постійно була гаряча, вийшло в мене це все досить непогано. Як бачимо, що жодних тріщин немає, і навіть якщо вони з'являться, то я так думаю, що їх не буде видно під цією імітацією. Де придбати ось такі трафарети? Посилання я залишу в описі або закріплю зверху у коментарях. Для тих, хто додивився до кінця, я вам скажу, що у нас буде третя частина, де в третій частині я покажу завершення ось цього всього ремонту, як я перероблю ось цей весь ремонт у кухні. Третьої частини не буде, тому я вам одразу покажу, як я завершив ремонт у кухні. Ось така трафаретна робота. Дуже круто все воно вийшло, стіни всі пофарбував в сірий колір, стеля перефарбована в білий колір і ось сама, ось та сама груба, яку я також переробив, теж трафаретна робота, тільки виконана перламутровою фарбою. Хочу зауважити, що всі усі роботи я проводив на гарячу грубу, спочатку наніс кварцгрунт, далі перетягнув її клеєм, щоб вона хоч трохи була рівна і вирівняти ось там, де були тріщини. Звісно, що, друзі, є переходи, тому що клей досить міцний, і після того, як він висох, то його просто так не зашліфуєш. Ну і стіна досить крива, тому якщо це робити до ідеала, то його треба все перешпаклювати. Так вийшло, в принципі, досить непогано. Після того я наніс фарбу, на фарбу перламутрову фарбу і набив ось такий трафарет. Спочатку думав, що трафарет буду виконувати з клею, але та як груба гаряча, та як ось ця труба також вона заважає тут, тому виконав просто через трафарет перламутровою фарбою. Вийшло все досить таки і непогано. Для груби використовував ось такий клей, білий, еластичний. Шпаклювати не можна так, як стартовою шпаклівкою. І саме головне, що мені в ньому сподобалось, це те, що він після висохання стає реально міцним.